Ми, як і говорили до того, технічно на 100% готові до старту опалювального сезону. У нас є діюча угода з «Нафтогаз Трейдінг». Вона була підписана 4 жовтня цього року. Тому ми очікуємо кліматичних умов, які будуть відповідати середній добовій температурі нижче 8 градусів тепла протягом 3 днів і вашого розпорядження відповідно для старту опалювального сезону. По тим прогнозам, які надає нам офіційно гідрометцентр, то до 1 листопада температура не знизиться нижче середньодобова нижче 8 градусів.